покалічені війною, морально та фізично. Бійці, які тікають від пекла війни і при цьому не можуть знайти себе в мирному житті. Величезна проблема, про яку говорять нечасто, це психологічна реабілітація бійців. Адже поки в нас немає державної програми допомоги, а відтак кожен боєць реабілітує себе сам. Хтось із них ламається. Наша Ірина Баглай знайшла тих, хто не зламався. Далі історія про тих, кому війна понівечила тіло, однак зміцнила дух. Сила духу і міць тіла – це кадри з ігор героїв і перший виклик, який сам собі кинув Сергій Прядко після важкого поранення та ампутації ноги. І перша перемога над собою. Що ми всі маємо відчувати два види болю – біль дисципліни і біль жалкування. Різниця лише в тому, що біль дисципліни важить грами, а біль жалкування важить тони. Цією цитатою американського бізнесмена, автора книг про самовдосконалення Джона Рона, Олександр Терещенко розпочинає заняття. Він виховує курсантів поліцейської академії. Обидва наших героя, Сергій та Олександр, знають, що таке нестерпний біль. Обидва добровольцями пішли на фронт. Бойовики протитанковою ракетою підбили авто, коли Сергій та медик Наталя Хоружа евакуювали поранених. Від ворожого обстрілу їх не захистив навіть Червоний Хрест на кузові. Наталя загинула, а Сергія лікарі витягли з того світу. Рік потому Сергій знову за кермом. Інвалідний візок змінив на автомобіль із ручним керуванням. Мене ліва трохи робить. Я, ну, якщо дуже екстрена буде ситуація, то я різко на тормоз нажму. Хоча я рукою все привик уже все. Донецький аеропорт, 15 жовтня, черговий бій у новому терміналі. Бойовики кидають гранату в бік кіборгів. Десантник Олександр, не роздумуючи, хапає її та намагається відкинути. Я нічого не розумів тоді. Це автоматично все. Олександр рятує побратимів, але граната розривається в нього в руках. Далі лікарня Мечникова і ампутація обох рук. Каже, тоді не зламатися допомогла підтримка. Здавалося, що мене зустрічають як людину, яка там світ врятувала. Він хлопчик там передав 500 гривень, збирав собі на ноутбук і сказав, передайте дяді Саші на руки. А один з Сполучених Штатів, теж українець, хлопчик збирав на іграшки, передав. Олександрові виготовляють протези, він виходить зі шпиталю, далі реабілітація. І вже скоро чоловік сам стає опорою для інших. До мене почали звертатись за допомогою хлопці з менш пораненнями. І дивувалися, що я так тримаюся, їх це надихало. І я зрозумів, що я вже не можу себе там десь розслабитись. Історію свого нового життя, життя після поранення, Олександр виклав в книзі «Життя після 16.30», часу, коли отримав поранення. Ці оповідання – порятунок для інших і реабілітація для автора. Кожен має бути, в першу чергу, шукати сили в собі. Та справжнім поштовхом для Олександра став дзвінок з поліції, коли його запросили на роботу. Ось коли Жуков подзвонив, мені запропонував сюди, то я почав з себе, я щоранку сам особисто заправляю своє ліжко руками, ногами, зубами, як виходить, але жодного разу я його не залишаю незаправленим. І це одна моя там маленька перемога за цей день. Підтримка своїх, волонтерські програми, протезування коштом благодійників і затребуваність – це те, що не давало зневіритись пораненим бійцям. У процес реабілітації нарешті підключилася і держава, запрацювали міжнародні проекти. Але й зараз, на п'ятому році війни, кількість тих, кому потрібна психологічна допомога, перевищує можливості центрів. Звернулося більше, аніж було передбачено програмою. Парламент дав добро на створення реєстру ветеранів. Наступний крок, який ініціює міністерство, комплексна програма профілів усіх військових і супроводження їх від початку служби. Вже на тому етапі Міністерство у справах ветеранів має чіткий психологічний профіль військовослужбовця-ветерана і, відповідно, має чітке розуміння, яку саме допомогу, в який саме час, за якою програмою і в якому комплексі ми маємо надати нашому захиснику. Після перемоги на іграх героїв у Сергія нова мета. І через біль він прямує до неї верхи. Алло. Доброго ранку. Сонеч, ми вже їдемо. Все, чекаємо. Все, давай. Двічі на тиждень Сергій тренується у кіноспортивному клубі. Свого вершника Хорти відчуває, ледве той встигає заїхати на територію. Спираючись на милицю, Сергій йде до стайні. В його кишені завжди є яблука та морква. Привіт, мій хороший.
прийдіш. Заждався, так? До бреничків хоче, так? Хортик їсти. Ням-ням. Перший помічник – тренер Катерина. Вони познайомились, коли Сергій проходив реабілітацію за програмою іпотерапії. І методом проб та помилок ми досягли надзвичайного результату, тому що в них дуже гарний такий прям тандем. Зараз пристігнемо підпружку, і Сергій затягує. На манежі Сергію жодних поблажок. Він виконує повну програму тренувань. Через ампутовану ногу важко втримати баланс, постійно тягне ліворуч. Тож Сергій майже 2 години змушений напружувати всі м'язи тіла. Ніколи не здаватися – це головний принцип, якому навчає своїх курсантів Олександр. А для тих, хто зійшов з дистанції, в коридорі академії облаштували дзвін із гільз. Ідею запозичили у американських морпіхів. Якщо ти відчуваєш, що здаєшся, згадай, заради чого ти тримався до цього. З оптимізмом дивиться в майбутнє своїми 1.5 ока. Це слова, якими завершує свою книгу Олександр. В будь-якому стані можна жити, можна знаходити себе і жити щасливо. Навіть попри біль, каже Сергій, саме тут він забуває і про війну, і про своє понівечене тіло, і знаходить себе. Тепер у планах Сергія чергова перемога вже на Паралімпійських іграх. Шанси? Шанси в нас є. Тільки якщо буде допомога держави, приватних людей, тільки тоді ми зможемо. Бо кінний спорт – це дуже коштовне мероприємство, а параспорт кінний – це ще в 2-3 рази дорожче. Якщо у команди все вдасться, Сергій стане першим олімпійським перевершником від України. Ірина Баглай, Станислав Кухарчук, Сергій Дубінін, Василь Міневщиков і Павло Тимошенко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».